Мої вітання. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі Київ, в студії Олег Сикіпкало. Сьогодні день пам'яті захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Саме у ці серпневі дні у 2014-му був пік іловайських боїв, коли внаслідок протистояння російським окупантам українське військо потрапило у вороже оточення. Сьогодні президент Володимир Зеленський взяв участь у церемонії вшанування полеглих у війні біля будівлі Міністерства оборони України. Під час заходу зачитали прізвища 223 військовослужбовців, які загинули цього дня у різні роки. Пам'ять кожного захисника вшанували ударом у дзвін і салютом із особистої зброї почесної варти. Дзвін пам'яті лунав майже 40 хвилин. На Михайлівській площі вшанували пам'ять загиблих під Іловайськом. Біля стіни пам'яті зібралися рідні, близькі та побратими полеглих бійців. До стіни народної пам'яті присутні поклали соняшники. Саме у соняшникових полях тривали бої і навіки полягли українські захисники. За загиблими відправили панахиду. Під час Іловайського котла загинули 366 військових, 429 дістали поранення. Близько 300 потрапили у полон, ще 84 зникли безвісти. Пам'ять – це наше майбутнє, все, що він каже. Немає пам'яті, немає держави. Тобто хлопці, які тут загинули, ну, які тут, які загинули за нашу державу, да, вони потребують, щоб їх пам'ятали. Ми їх забудемо, вибачте, України не буде. І дуже добре, що від сьогодні маємо державою визнане свято пам'яті. Було складно позаминулого року пояснити собі, чому нас так мало збиралося на цій площі в ці дні. Дуже важливо пам'ятати подвиг героїв, кров'ю яких написана історія новітньої України. Верховна Рада 9-го скликання розпочала свою роботу. Сьогодні складали присягу і зареєструвалися 422 народних обранці. У перший робочий день парламент взявся за кадрові призначення. Головою Верховної Ради став народний депутат Дмитро Разумков. За це рішення проголосували 382 народних депутати. А віце-спікером обрали Руслана Стефанчука. Другий віце-спікер – Олена Кондратюк від «Батьківщини». Також Рада визначилася із новим прем'єр-міністром, проголосувавши за Олексія Гончарука. До приходу в Офіс президента він очолював Офіс ефективного регулювання – структури, яка має фінансування Європейського Союзу. Врешті-решт, за 28 років незалежності ми повинні провести інвентаризацію національного законодавства. Ми повинні відмовитись від застарілого радянського сміття. Ми повинні не допускати, щоб станом на 2019 рік в національному законодавстві України був Житловий кодекс Української РСР, в преамбулі якого пишеться сповідуючі ідеї ленінського комунізму. Я дуже радий, що у нас з'явився парламент, який готовий дійсно працювати. Не займатись популізмом, не завалювати важливі рішення тисячами безглуздих поправок, а втілювати реальні реформи, яких втомились вже чекати і громадяни України, і весь цивілізований світ. Масштабний збій стався вранці у системі продажу «Київ-смарткард» на станціях метрополітену. У касах не могли продавати і поповнювати сині картки. Незручності тривали 40 хвилин. У цей час у касах метрополітену, де раніше відмовилися від продажу жетонів, зелених карток і їх поповнення, відновили таку функцію, аби пасажири могли без перешкод скористатися послугами підземки. Метрополітен оперативно повідомив оператора системи, комунальне підприємство «Гіот». Їхні фахівці виправили помилку. Вже за 40 хвилин система працювала в звичайному режимі. Відповідно, на сьогоднішній день система працює. Смарт-карта продовжується впровадження. Нагадаємо, що 30 жовтня – це вже останній день використання жетона в Київському метрополітені. І в перспективі місто планує повністю перейти на електронний квиток. Столичний фунікулер знову запрацював для киян та гостей міста. Підйомник був закритий більше місяця на щорічний плановий ремонт. Чому роботи цього разу тривали довше та що змінилося, з'ясував Олег Климчук.
22 липня київський фунікулер було закрито на техогляд. Відкритися він мав 23 серпня. Однак під час технічних випробувань виникли складнощі, через що дату відкриття було перенесено. І ось сьогодні, 29 серпня, він нарешті вводиться в експлуатацію. Кияни не можуть дочекатися відкриття. Черги біля входу до фунікулера з'явилися ще за годину до відкриття. Те, що підйомник досить часто закривають, подобається не всім. Я возмущаюся тим, що це нереально, нерозумно в такий час ремонт робити треба. Треба ремонт робити. Це, ну, не тоді, коли канікули, коли туристи, коли гості серед літа, Подол, центр. Все, це ж соєднення перекрили, як наче воздух перекрити на самоє. Щорічну зупинку фунікулера називають регламентними роботами. Вони потрібні для нормального функціонування фунікулера, пояснюють у «Київпастрансі». Цьогоріч оновили машинний, реєстрний і компресорний зали. Замінили колеса, обшивку та засоби зв'язку у вагонах. Відремонтували колії та контактну мережу. Затримка в цьому році була в зв'язку з тим, що було замінено тяговий трос. І при випробуванні статичного, динамічного, механічного навантаження була витяжка більше допустимої норми. Тому було прийнято рішення вкоротити трос, і це займає декілька днів. То навіть там було більше, але ми відкрилися трішечки раніше в зв'язку з тим, що ми завершили достроково ці роботи. І ось нарешті пасажири можуть оцінити зроблене. Після поїздки емоції лише позитивні. Більшість залюбки користуються доволі екзотичним видом транспорту. Чудово, просто чудово. Ми на це чекали давно. Ми вчора вже чатували, щоб проїхатися вперше. Ну, як старі, добрі часи. Ми дуже задоволені. А тобі сподобалось? Да. Дуже? Да. Покажи, клас? Да. Клас. А з 1 листопада фунікулер доєднається до системи «Київ Смарт Карт». Уже встановили 5 терміналів – 3 на нижній станції і 2 на верхній. Разовий квиток і карта киянина також працюватимуть. Олег Климчук, Володимир Барков, телеканал «Київ». Киянку, яка заморила голодом на смерть свого однорічного сина, засудили до 8 років ув'язнення. Жінка замкнула у квартирі на 11 днів дворічну дочку та однорічного сина. І суд кваліфікував це як залишення у небезпеці. Попри зібрані прокуратурою докази та свідчення, від яких стигла кров, повідомила речниця столичної прокуратури Надія Максимець. При цьому значну частину покарання її буде зараховано як відбуте через перебування у слідчому ізоляторі за законом Савченко. Прокурори нині готують апеляцію, щоб оскаржити надто м'який вирок. Під Києвом зарізали чоловіка і викинули тіло у меліоративну канаву. Труп чоловіка з ножовим пораненням виявили пізно ввечері у Білогородці біля котеджного містечка «Зелений бульвар». Чоловіка вдарили ножем у серце, знаряддя вбивства поруч не знайшли. За даними інформатора, загиблий працював у Білогородці будівельником. Утік з дому через брудний посуд. Цілу ніч поліція Васильківщини шукала 11-річного хлопчика, який втік у селищі Грибінки, бо старший брат примушував його помити посуд. Батьки заявили на 102 про маленького втікача лише близько півночі, бо доти думали, що той грається десь поблизу. А він спершу переховувався біля дому, а зрозумівши, що його шукають, перебіг в інше місце. Знайшли втікача у хащах о 5 ранку. І на цю годину в мене все. Залишайтесь з телеканалом «Київ».